Доброго вечора усім. Рада вас бачити сьогодні увечері. Для нас велика честь приймати сьогодні представницю Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй, посла Лінду Томас-Грінфілд. Нью-Йорк, можливо, і дуже далеко від Києва, але посол Лінда Томас-Грінфілд працює, і це місія у ООН є невід'ємною частиною того, як Сполучені Штати підтримують та відстоюють Україну. Вона разом із командою розбудували та підтримали потужний консенсус в усьому світі на підтримку цінностей та на захист свободи України проти, власне, брутальної війни з боку Росії. Вона також керує у зусиллях ООН, щоб збільшити продовольчу безпеку і також, щоб Росія була підзвітна за звірства, скоєні в Україні, а також, щоб підтримати Україну, поки Росія продовжує свої цинічні та нелюдські атаки на інфраструктуру України та не лише. Ми надзвичайно пощастило, що у нас є потужний голос і більша ясність на Раді безпеки ООН. Вона закликає дотримуватися принципів статуту ООН, і ми дуже раді, що вона відвідає тут Київ. Пані посол, дуже дякуємо, що сюди приїхали в такі критично важливі часи. Пані посол Лінда Томас-Грінфілд. Дуже дякую, пане посол, і дякую вам усім, що ви тут. Насправді, для мене велика честь, що я провела цілий день в Україні. Я побачила місто, і за містом, і також, що наражається на небезпеку, на напади там, де російські бомби зруйнували квартири, лікарні, дитячі будинки, дитячі майданчики. Але я також бачила і відчула під час своїх відвідин, я побачила не знищене місто, а підсилене місто, яке має на своїй меті вижити. Українські люди більш ніж хоробрі. Вони справді слугують натхненням усьому світові. Я це казала пану президенту Зеленському, якого я також мала честь сьогодні побачити. На нашій зустрічі я підтверджую нашу непохитну відданість суверенітету, незалежності України. Ми обговорювали основні пріоритети мого візиту сьогодні. По-перше, підзвітність Росії за її військові злочини, безпрецедентну продовольчу кризу і забезпечення того, щоб Україні було усе, щоб підготуватися до зими, що наближається. Стосовно підзвітності, сьогодні зранку я зустрілася з жертвами цих воєнних злочинів, так само, як і з членами їхніх родин, і вони розповіли, наскільки важкий досвід вони пережили. Одна жінка розповіла, що, власне, росіяни її піддавали тортурам, і що вона досі відчуває цей біль, і я бачила той біль просто на її обличчі. Я пообіцяла їй і решті, що світ буде разом із ними, і що світ дивиться, і що ми обов'язково відчуваємо також той біль, який вони пережили. Більше того, я була у лабораторії, де побачила, де, власне, відбувається судмедекспертиза, де детально збирають необхідні докази та свідчення у лабораторіях. Це потім буде використано офіційними особами, щоб розбудувати справу проти порушників цих жахливих звірств. Тож, мій посил російським силам дуже простий. Ми будемо добиватися вашої підзвітності за ваші воєнні злочини. Ми доб'ємося справедливості стосовно продовольчої безпеки, як я і сказала президентові Зеленському. Для мене це особистий пріоритет. Для мене велика була привілея відвідати саме зерновий комплекс, де обробляють зерно до того, як воно прямує безпосередньо до населення. Я подякувала колективу за їхню роботу. Ми знаємо, що Україна довший час була житницею для світу, що розвивається, але вторгнення Росії перетворило українські війська пшениці у поля битви, і російські сили зумисне напали на українську сільськогосподарську інфраструктуру. Вони зіпсували поля, вони нападали на силоси і просто вкрали величезні, так як трактори, так і зерно. Це не лише напади на цивільну інфраструктуру, це також напади на
світове продовольче постачання. І таким чином погіршилася продовольча криза гірше, ніж будь-коли раніше. Це жахлива диверсійна кампанія. Погіршила ситуація для таких країн, як Ефіопія, Північний Судан, Південний Судан, Ємен. Всі вони зараз наражаються на голод. І цей голод і погане харчування зараз захопили багато країн. Сьогодні ввечері більш ніж 828 мільйонів людей лягатимуть спати голодними. 828 мільйонів. Саме тому настільки важливо, щоб зернова ініціатива Чорного моря була відновлена. У мене були продуктивні дискусії з цієї теми, коли я зустрічалася з міністром інфраструктури саме сьогодні. І врешті, із наближенням зими, ми маємо бути сконцентровані на енергетичних потребах України. Росія продовжує нападати, атакувати на енергетичну інфраструктуру України, але ми відмовляємося визнавати, що українці мають замерзнути чи зголодніти через незаконну нелюдську війну росіян. Тож сьогодні я відвідала колективний центр, який частково фінансується USAID, який допомагає людям без місць проживання, власне, продовольством, а також притулком. Тож можу оголосити, що додаткові 25 мільйонів доларів будуть виділені USAID, щоб підтримати вразливих людей протягом серйозної зими. І ці нові фінанси будуть використані на власне масштабування допомоги, а також підтримку опалення найбільш домогосподарств, що постраждали. Сполучені Штати раді надати таку гуманітарну допомогу, як ми і завжди робимо все можливе, щоб допомогти українському народу під час важких зимових місяців, що на нас чекають. Перебування в Україні відкрило мої очі і насправді підсилило мою власну рішучість. Я зустрілася сьогодні з дівчиною, якій 10 років, і її єдине прохання було мені: чи можете ви нам допомогти у цій війні? Я хочу повернутися і ходити до школи, я хочу побачити знову своїх друзів і подруг. Що ви можете зробити, щоб це відбулося? Тож я повертаюся до Нью-Йорка абсолютно рішуче, щоб Росія була підзвітною, щоб вони були відповідальними за глобальну кризу із голодом, і щоб ми зробили усе можливе, щоб допомогти Україні у найближчі зимові місяці, в тому числі, щоб допомогти цій дівчинці повернутися до школи. Сполучені Штати відстоюють Україну разом із партнерами і союзниками. Скільки на це потрібно буде часу? Україна ніколи не стане перемогою для Росії, бо демократія переважає у цій країні. Слава Україні! Дякую. У нас є час для кількох запитань. Давайте ось звідти, прошу. Дякую. Голос Америки, Анна Костюченко. Враховуючи, що Росія має право вето і такий вплив на багато країн, чи реалістично виключити Росію взагалі з ООН, чи, наприклад, щоб Росія була підзвітна за воєнні злочини? І чи побачимо ми Володимира Путіна колись у міжнародному кримінальному суді? Чи може Росія бути відповідальною? Так, це реалістично. І ми робили все можливе, щоб ізолювати Росію у Раді безпеки, і ми ізолювали їх і на Генеральній асамблеї. І хоч у них є право вето, вони ніколи не могли накласти вето на наші голоси, на наше засудження. У нас 141 голос, що засуджує Росію на Генеральній асамблеї, і 143 голоси, що засуджували анексію. Тож Росія однозначно буде відповідальною і розуміє, що те, що вони роблять, це неприйнятно, і хоч у них є право вето, це право вето їх не втримає від цього засудження. Ще один, ну добре, два запитання. Прошу. Пані посол, дуже потужна промова для Fox Channel. Дякую, що ви до нас прийшли і звернулись до нас. Перш за все, ми бачимо, що адміністрація намагається підштовхнути Україну до спілкування з Москвою. Чи є у вас якийсь меседж сьогодні щодо цього? І наступне запитання. Зараз нестабільна ситуація в самих Сполучених Штатах. Чи маєте ви якісь переконання Києву, що буде і надалі двопартійна підтримка України? Дякую.
Дякую за запитання. Я відповім на перше запитання. Спершу, мені здається, український президент сам за себе говорить, коли він говорив учора ввечері і сказав, що він хоче забезпечити дипломатичні шляхи із росіянами, але вони повинні поважати кордони, вони повинні відповідати статуту ООН, вони повинні прибрати свої війська із цієї країни, і міжнародна спільнота відстоює Україну. Україна повинна власне керувати цим процесом, але ми однозначно підтримуємо їхні зусилля. Стосовно другого запитання, так, українці, власне, враховуючи, що є зараз проміжні вибори, хоч яка не відбулася зараз зміна, це не вплине на нашу підтримку. Я сказала це українцям і повторю це тут. Ми бачили двопартійну підтримку України. Власне, президент і подальшому відданий працювати над тим, щоб ця підтримка тривала. Останнє запитання. Прошу звідси. Дякую, пані посол, ABC News. Знаємо, що українці завжди дякують американцям за підтримку, але ми знаємо, що іноді американці не надають, наприклад, такі системи, які могли би стріляти на довші відстані. Ну і також українці хотіли би закупити F-15, F-16, але не могли навіть закупити це ані від Сполучених Штатів, ані від третіх балтійських країн. Що ви можете сказати народу України, українському уряду, що Сполучені Штати дійсно готові збільшити військову підтримку, особливо в цих сферах, щоб справді це змінило справи на полі битви? Українців немає жодних запитань стосовно підтримки Сполучених Штатів. Ми відстоювали їх із самого початку цієї війни, і ми продовжимо відстоювати Україну, ми продовжуватимемо проводити дискусії щодо потреб для цього самозахисту, і ми віддані питанню, щоб і в подальшому відстоювати Україну аж до її перемоги у цій війні. Дякуємо дуже. На жаль, наш час вичерпано. Дуже вам дякую усім.